Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі. І сьогодні в нас просто вже кричуча тема, така животрепещуща, як кажуть на російській мові. Чому? Тому що «Слуги народу» зареєстрували законопроект, яким пропонують обкласти малих і середніх фермерів додатковим податком у розмірі 6 тисяч гривень за пай. Звідки взялась ця цифра, я не знаю, тому що раніше говорили про 5% податку на 1 гектар землі. 6 тисяч гривень – це, відповідно, тих самих 5% податку, але вже на цілий пай. Тому це, в принципі, одне і те ж саме, законопроект 3131, все в ньому йдеться. Друзі, а я хочу з вами поділитись іще одною цікавою інформацією, оскільки зараз жнива і кожен фермер шукає, де вигідніше продати зерно. Мій знайомий фермер досить давно вже користується одним цікавим сервісом, який дозволяє зменшити повністю всю рутину в пошуку найдорожчої ціни. Все це в нього знаходиться в смартфоні, оскільки в нас держава зараз позиціонується як держава в смартфоні, для цього він користується ботом Trade-O-Matic, який встановлюється або в Telegram, або в Viber. І, відповідно, ви простими командами задаєте йому, що хочете отримати, яку інформацію. Чи ціну на зерно, чи хочете продати зерно. Він, наприклад, користується функцією «продати», йому не потрібно постійно там моніторити. Він заходить в Telegram, сторінка називається «Закупки Trade-O-Matic». Практично два рази в тиждень присилається актуальна аналітика по ринку зерна. Куди рухаються ціни, куди рухається світ взагалі, підвищення йде цін чи пониження, ви будете знати оперативно продавати чи не продавати. А мій друг користується функцію «продати», ось ми натискаємо на неї, і відповідно більше 200 компаній, які можуть у вас купити зерно, тут зареєстровані. Ви залишаєте свою заявку, який у вас об'єм, яка ціна, де ви знаходитесь, і до вас уже телефонують і пропонують, по якій ціні вони можуть у вас купити. Ви ж, відповідно, тут виставили свою ціну, тому ви вже тут починаєте торгуватись. Якщо вам хочеться просто дізнатись ціну, то ви натискаєте, ось тут є 9 таких функціональних клавіш, вибираєте ви серед пшениці або ячмінь, соя, кукурудза, соєві боби, соняшник. Вибираєте, наприклад, пшениця 3-го класу в портах і ціна в гривні. І вам присилається ось такий величезний список. Наприклад, в порту Одеси найдорожче продають в гривні 6200 гривень за тонну. До речі, біля ціни стоїть ще в дужечках, що дуже зручно, різниця до попереднього періоду, до попереднього дня. Наприклад, якщо вчора була дешевше, то сьогодні пишеться там плюс і така-то цифра. Ось плюс 140 гривень, наприклад, на пшеницю 3-го класу. Досить така зручна програмка, можна в доларі подивитись ціни. Можна вибрати по регіонах, наприклад, я вибираю ось Київська область і показує, хто в Київській області купляє зерно, по якій ціні. Якщо ви хочете встановити собі таку зручну програмку, яка завжди буде у вас в смартфоні, ви можете перейти по посилочці в опису під відео і встановити її на свій телефон. І бути завжди в курсі актуальних подій зернового ринку. Отже, народні депутати зі «Слуги народу» та групи «Довіра» придумали новий податок, який ляже на плечі дрібних фермерів. Пересічний власник паю платитиме 6 тисяч гривень на рік. Ініціативу підтримує великий агробізнес. Близько 7 мільйонів українців, за даними Держслужби з питань геодезії, картографії та кадастру, мають земельні паї у середньому близько 4 гектарів кожен. 4,7 мільйона власників паїв є одноосібниками, тобто обробляють свої паї самостійно. Решта паїв здаються в оренду великим агрофірмам чи холдингам. Протягом останніх років українці дедалі частіше відмовляються здавати землю в оренду і вирішують обробляти її самостійно. Констатував у розмові голова комітету підприємців агропромислового комплексу при торговельно-промисловій палаті України Олег Юхновський. Після 2014 року тенденція до розірвання договорів оренди пришвидшилася. Відтоді на селі зростає підприємницький дух. Дрібний бізнес непогано розвивається. Це створило проблеми для великих компаній. Конкуренція за землю зростає, додав він. Однак він застерігає, що відродження мікрофермерства може зупинити новий законопроект номер 3131 щодо детінізації виробництва сільськогосподарської продукції
підготований понад 30 народними депутатами фракції правлячої партії «Слуги народу» та кількома з групи «Довіра». Він, за словами Юхновського, ляже насамперед на плечі одноосібників. Основним нововведенням зареєстрованого ще у лютому законопроекту є запровадження мінімальної податкової сплати з кожного гектара землі сільгосппризначення. У червні проєкт отримав зелене світло на прийняття за основу від Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики і включений до порядку денного парламенту. Так що це виходить, що великі проти дрібних? Ідемо далі. Одноосібники обробляють свої паї самостійно. Вирощують сільгосппродукцію для задоволення власних потреб, а також для реалізації. Вони платять лише земельний податок, який за підрахунками експертів становить у середньому 140 гривень на гектар. Але оскільки розмір земельного податку встановлюють громади, виходячи з нормативно-грошової оцінки землі, то він може становити до 300 гривень за гектар. Доходи від продажу сільськогосподарської продукції декларують ті одноосібники, хто вирощує її на власних земельних ділянках площею понад 2 гектари. І тільки тоді виникає необхідність сплатити 18% податку з цього доходу. Тим часом великий агробізнес закидає одноосібникам, що вони зловживають можливістю не звітувати про доходи. Таку критику поділяє і Алекс Лисиця, виконавчий директор ІМК, одного з найбільших агрохолдингів України. Всі мають платити податки, а у нас 30% землі обробляється по-чорному неофіційно, наголошує топ-менеджер. Він підтримує законопроект номер 3131, і один з його головних аргументів – можливі додаткові надходження для об'єднаних територіальних громад. Одна з основних форм наповнення бюджету ОТГ – земля сільськогосподарського призначення. В принципі, це логічно. Тому потрібно запроваджувати спеціальний податок на землю для того, щоб цей податок залишився у сільській місцевості і знову ж таки працював на місцеву громаду. А проект номер 3131 і передбачає мінімальний податок на гектар землі, незалежно від того, скільки заробив одноосібник. Лисиця – багаторічний президент Українського клубу аграрного бізнесу, що об'єднує низку крупних гравців аграрного ринку. Він посилається на німецький досвід. У Німеччині, мовляв, всі фермери – і дрібні, і великі – подають податкові декларації і перебувають у рівних умовах. А українські власники паїв, за його словами, часто не декларують прибутки від вирощеного на своїй землі врожаю. Щоправда, у цьому порівнянні є один нюанс. Німецькі аграрії отримують на кожен гектар належної їм землі близько 280 євро – субсидії з фондів Євросоюзу. Байдуже, що вони вирощують і чи вирощують щось взагалі. Натомість, у разі ухвалення проєкту номер 3131 в Україні закон працюватиме з точністю до навпаки. Фермерів змусять із кожного гектара щороку платити до місцевих бюджетів близько 1500 гривень. 5% від нормативної оцінки землі за розрахунками авторів законопроєкту. Незалежно від доходу. Для пересічного одноосібника з його 4 гектарами це означатиме рахунок у 6 тисяч гривень. Цей податок, вважають прихильники закону, ще й завадить спекуляціям на ринку землі, адже її буде невигідно утримувати, нічого не вирощуючи. Наступний пункт – це віджим землі. Натомість економіст школи економіки Олег Нів'євський вважає законопроект номер 3131 вкрай небезпечним. Це просто land grab, як англійською називається феномен силового витіснення дрібних фермерів з їхньої землі великими агрокомпаніями. Таким чином, будуть просто відживати землю в одноосібників, застерігає аналітик аграрного сектора. Він прогнозує, що селян змусять позбуватися землі, утримувати яку багатьом стане невигідно. Крім того, Нів'євський не погоджується зі звинуваченнями на адресу одноосібників у нечесній конкуренції. Адже і великі підприємства, каже експерт, платять мінімум податків завдяки спрощеній четвертій групі оподаткування. Вони платять близько 300 гривень з гектара єдиного податку, який замінює собою два податки – земельний і податок на прибуток. Щодо решти податків, таких як ПДВ на паливо, насіння або добрива, то, за словами Нів'євського, юридичні особи не є кінцевими платниками і тому можуть
їх нейтралізувати при продажі своєї продукції, переклавши на кінцевого споживача. Натомість одноосібники не є юридичними особами і не мають такої можливості. Якщо одноосібник дуже чесний і вирішить задекларувати весь дохід з проданої кукурудзи, йому доведеться заплатити 18% податку з доходу як фізичній особі. У перерахунку на чистий прибуток податкове навантаження в такому разі буде приблизно 50%. І це при тому, що великі агрохолдинги платять близько 5% від прибутку. Утім, судячи з того, хто відстоюватиме законопроект номер 3131 у Верховній Раді, лобі у нього потужне. Третій пункт. Селянам потрібна підтримка. У Світовому банку, який консультує українську владу у питанні аграрних реформ, коментуючи законопроект 3131, зазначили, що підтримують детінізацію, але становищем дрібних фермерів стурбовані. Щоб отримати повну вигоду від земельної реформи, вкрай важливо допомогти малим фермерам вийти з тіні. Це дало б їм можливість отримати доступ до банківського кредитування під заставу їхньої землі, зазначив у коментарі аналітик Світового банку Клаус Дайнінген. Він наголошує, що дрібні фермери мають робити свій внесок у відродження сільської місцевості. Однак законодавство про земельні податки має базуватись на ширшому аналізі ситуації в агросекторі. Алекс Лісіца з УК вважає, що для захисту малих фермерів достатньо буде збільшити адресні дотації. Нехай уряд перенаправить всі передбачені щороку у бюджеті 5-7 мільярдів гривень дотацій в аграрній галузі на потреби дрібних фермерів. Крім того, вважає президент УК, можна говорити і про збільшення неоподаткованого мінімуму замість нинішнього 1 гектара. Пункт 4. Це більше схоже на штрафні санкції. Олег Юхновський з Торгово-промислової палати обурюється. Це більше схоже не на податок, а на конфіскацію чи на штрафні санкції проти дрібних фермерів. У той час, як уряди багатьох держав у всьому світі думають, як підтримати дрібний бізнес в умовах пандемії. В Україні фактично хочуть вбити підприємницьку ініціативу на селі. Хоч формально новий податок і поширюватиметься на всіх, але агрофірми і агрохолдинги його фактично не платитимуть. Як пояснюють опитані експерти, оскільки всі разом податки, які платять юрособи, включно з ПДВ, зазвичай становлять більше, ніж 1500 гривень у перерахунку з гектара. Платити їм за законопроектом 3131 нічого додатково не доведеться.